Дивіться, у випуску від завтра можуть дозволити роботу дитячих таборів. У яких регіонах, за якими правилами і чи готові самі дитячі заклади? У Києві відкрили перший перехоплювальний паркінг. Чи допоможе це розвантажити столичні шляхи? Україна чекає на вакцину від ковіду. На початку препарат покриє 20% населення. Нині у світі тестують 25 розробок. Це Переяслав. І тут музеїв більше, ніж у деяких мегаполісах, аж 24. Що тільки не експонують. Є музей хліба, рушника, трипільської культури, бджільництва і сухопутнього транспорту. Факти запрошують на вікенд до славетного містечка на Київщині. Восьма 45. Факти продовжують. Інформаційний ранок п'ятниці. Вітаю вас. Почнемо із новини з передової. Там оголошеного перемир'я бойовики не думають дотримуватися. Напередодні зафіксовано дві ворожі атаки. Докладніше про ситуацію на фронті розповість наш кореспондент Костянтин Мельников. Він з нами наживо. Костю, доброго ранку. Тобі слово. Доброго ранку, Настю. Новий день на передовій розпочався поки що без ворожих обстрілів. Натомість напередодні противник щонайменше двічі порушив режим всеосяжної тиші. Неподалік позиції українських військових біля Оріхового ворог провокував наших армійців стрілецькою зброєю, а біля Новотошківського застосував гранатомет. На щастя, минулось без жертв. Перший заступник голови української делегації у тристоронній контактній групі Олексій Резніков, який вчора відвідав з робочим візитом Донеччину, запевнив, вище військове командування отримує усю інформацію про порушення тиші з боку противника. І коли буде загроза життю наших військових, ворог отримає гідну відповідь. Прошу пряму мову. Є окремі порушення тиші, на жаль. Чи вони носять провокативний характер, нервовий характер, алкогольний характер? Наше командування це знає і буде приймати відповідно оперативне рішення, так, щоб не наражати на небезпеку, на ризики склад наших Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників і всіх, хто несе сьогодні служби. Тим часом на тимчасово окупованій території Донецької області було зафіксовано незаконне переміщення через російські прикордонні пункти пропуску чергового гуманітарного конвою. Такі дії окупантів уже засудили у нашому МЗС та надіслали ноту протесту, а наші військові переконані, таким чином російські окупанти стягують техніку, адже перемир'я – хороша нагода для противника укріпити свої позиції і прогнозують, перемир'я от-от перейде у фазу активних бойових дій. Навіть якщо буде, ми до цього абсолютно готові. Ось така ситуація сьогодні зранку на передовій. Настю. Дякую, Костю. Костянтин Мельников, наш кореспондент із передової. У Мінську напередодні відбувся наймасовіший за всю історію України мітинг опозиції. За різними даними, від 25 до 63 тисяч учасників. Вони прийшли підтримати кандидатку Світлану Тихановську, нині головну суперницю Лукашенка на виборах. Своїм головним завданням у разі перемоги Тихановська називає проведення дострокових президентських виборів – чесних і демократичних. Під час виступу на мітингу вона критикувала владу за жорстокі розгони акцій опозиції. Цього разу також була поліція та автозаки, але мітинг Гувальників не зачіпали. Нагадаю, президентські вибори в Білорусі призначено на 9 серпня. Вся моя почти сознательная жизнь прошла во лжи, бесконечной лжи, понимаете? И хочется, чтобы наконец этой лжи пришел конец. Я считаю, что нам нужны перемены. 26 лет ничего не менялось, надо обновлять, не знаю, состав правительства. Буде краще. Москва вигадала, як пояснити присутність у Білорусі бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер», яких затримали під Мінськом. Мовляв, насправді вони мають контракти з білоруською охоронною фірмою, їхали транзитом до Стамбула, але спізнилися на літак. Таку версію озвучив посол Росії в Білорусі Дмитро Мезенцев. Білоруські правоохоронці вважають, що заарештованих заслали на територію Білорусі для дестабілізації ситуації перед президентськими виборами. Нагадаю, половина заарештованих воювали проти України. На Донбасі Київ готує звернення до Мінська про екстрадицію вагнерівців.
Учора коронавірус в Україні побив новий антирекорд. 1197 інфікованих, 760 людей одужали, 23 померли. Майже 200 хворих у столиці, зростає кількість заражень на Прикарпатті та Львівщині. Коронавірус виявили у Свято-Успенській Унівській лаврі на Львівщині, там припинили публічні богослужіння. Сьогодні Україну поділять на 4 карантинні зони, де червона матиме найбільше обмежень, а зелена – найменше. У зеленій та жовтій зонах із 1 серпня дозволять дитяче оздоровлення та відпочинок. Отже, відзавтра в Україні можуть відкритися дитячі табори в зелених та жовтих зонах. Список дозволених регіонів сьогодні визначить МОЗ, потім перевірку проведуть місцеві органи влади. Харківщина може опинитися в переліку дозволених регіонів. Чи готові місцеві табори приймати маленьких відпочивальників, знає Тетяна Доцяк, вона з нами наживо. Таню, доброго ранку. Отже, яка готовність харківських таборів? Вітаю, Настю. Ми зараз перебуваємо у приватному таборі за 30 кілометрів від Харкова. Він розташований поблизу лісу, тут чисте повітря, водойма. Однак в цьому озері цього літа не скупалася жодна дитина, бо за 23 роки існування цього табору цей сезон перший, коли він не відкрився для маленьких відпочивальників. І неймовірно, але природа так відвикла від людей, що тут запросто прогулюються олені та кози. Дивовижне видовище. У таборі, кажуть, готові відкритися хоч завтра. Тут готувалися приймати дітлахів ще з минулої осені. Зробили ремонт, обновили меблі, домовились із вихователями і все чекали послаблення карантину, щоб відчинити двері для відпочивальників. А щоб табір не простоював, його тимчасово віддали в оренду спортивному закладу для проведення тренувальних зборів. Якщо табір запрацює, кімната у нас вміщує 6 дітей, але зараз вже є скорочення, обмеження карантинні, тобто тут двоє, максимум троє можуть мешкати діти. МОЗ запровадив правила для таборів. Дистанція між ліжками має бути 1,5 метра, а на одну дитину 5 квадратів простору. В їдальні не має бути скупчень. В таборах будуть заборонені багаторазові рушники, які іграшки, масові заходи у закритих приміщеннях. Скасовані батьківські неділі. Відвідувати дітей не можна протягом всієї зміни. Тричі на день в дітей мають перевіряти температуру, суворий контроль і за станом здоров'я персоналу та вихователів, які працюватимуть з дітьми. Пройшли всі перевірки ДСНС, тут і піротехніки, там перевірили і водолази. Тобто територія повністю готова для прийняття дітей. Лишилося тільки, щоб нам дозволили. Це єдиний табір на Харківщині із 24-х на 100% готовий приймати дітей. Ще один також приватний у стані напівготовності, кажуть в обладміністрації. Решта навіть не думають про відкриття. Через карантин табірний сезон в області, як і по всій країні, фактично провалився. Для таборів економічно невигідно відкриватися, лише одну зміну вони зможуть відпрацювати. Є заклади, табори, які скористалися таким вільним сезоном, якщо його можна так назвати. Вони зараз проводять ремонтні роботи, посилюють свою матеріально-технічну базу. В цьому таборі обіцяють максимум ігор та квестів на свіжому повітрі. На пляж не мають права приходити сторонні люди. Ну і важливо, що в цьому таборі немає телевізорів і тут заборонені гаджети. Дітям дають телефони лише на одну годину в день для того, щоб зателефонувати мамі й татові. Настю? Дякую, Таню. Тетяна Доцяк, наш кореспондент, про те, чи готові харківські табори до відкриття. Готуються до відкриття табори і на Херсонщині. За весь період карантину в області найменше хворих на ковід. Завтра розпочати роботу хотіли б 32 заклади, та зможуть лише 7. Там зробили ремонти, закупили нову білизну, дезінфектори. Дітям мірятимуть температуру тричі на день. У їдальнях розсунули столики, в спальнях готові зменшити кількість ліжок. На облаштування за новими нормами витратили мільйони. Про прибутки вже не йдеться. Хоч би відбити витрати, кажуть у закладах. Рішення щодо відкриття має ухвалити спеціальна держкомісія. Щоправда, правила, який заклад може працювати, а який ні, ще виписують.
По цим санітарним правилам і вимогам заклади, як і тогоріч, готові. Але ж ми чекаємо остаточну версію. В проєкті, наприклад, в одній кімнаті має перебувати не більше, ніж 3 дитини. А у більшості закладів передбачено і 5, і навіть 8 дітей в одній кімнаті. Україна чекає на вакцини від коронавірусу. Наша держава бере участь у спеціальній програмі ВООЗ. Про це у соцмережах повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Нині тестують 25 препаратів, 6 майже готові до використання. Щойно ліки надійдуть в Україну, ними безкоштовно або за низькою ціною можна буде щепитися. На початку Україна отримає препарат в обсягах, які покриють потреби 20% населення. Нині вакцину від ковіду розробляють кращі науковці – США, Британії, Японії та Китаю. Навчальний рік в Україні розпочнеться традиційно 1 вересня, але правила перебування в школах зміняться. Мають бути антисептики на вході, дітям та персоналу мірятимуть температуру. Про це розповів прем'єр Денис Шмигаль під час лекторної наради із керівниками областей. МОЗ також рекомендує вдягати учням маски на перервах. На заняттях можна без них. Те саме стосується і вчителів. Батьків до закладів просять не пускати. Винятки можливі для тих, хто супроводжує дітей з інвалідністю. Точніші правила розробить кожен регіон, залежно від того, у якій зоні він перебуває. Щодо університетів, їм дозволено самостійно визначати форму навчання, додав прем'єр. В Миколаєві маршрутка із пасажирами влетіла у дерево. 9 людей постраждали. Все сталося напередодні ввечері. За попередньою інформацією поліції, водій мікроавтобуса не впорався із кермуванням, виїхав за межі проїжджої частини і врізався в дерево. Від сильного удару травми дістали більшість пасажирів, їх шпиталізували. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Водію загрожує до 3 років ув'язнення. У столиці відкрили перший перехоплювальний паркінг. Він біля метро Видобичі, розрахований на майже 200 машин. Ідея така. Водії, що приїздять з передмістя, лишатимуть тут свої авто, аби не їхати у заторах до центру. Столична влада обіцяє загалом 6 таких паркінгів біля 6 станцій метро. Нинішній майданчик поки працює у тестовому режимі. Наш Володимир Михайлов вирушив перевірити і зараз до нас приєднується в ефірі. Володю, вітаю тебе. Отже, що водії думають про таке нововведення? Насте, вітаю. Краще пізно, ніж ніколи. Київ вирішив оголосити війну столичним заторам і завдає першого удару, щоправда, в тестовому режимі. Бій під назвою «Перехоплювальний паркінг» тривав у столиці кілька років, і Київ досі програвав. Лише нещодавно в столиці відкрили перший паркувальний майданчик для перехоплення автомобілів. І поки що він працює в тестовому режимі. Тепер докладніше, що воно таке є. Це район Видобичів. В'їзд у місто з південного напрямку. За ідеєю розробників, ті, хто в'їжджає у Київ цього напрямку, може запаркувати автомобіль тут і пересісти на громадський транспорт. Це метро Видобичі, або тут зупиняється купа автобусів, щоб далі не тиснутися в київських заторах. Але з водіями, які тут паркуються, у нас вийшла досить цікава розмова. Ніхто не знає, що це за паркінг. Ніхто серед наших опитуваних не залишав автомобілі, щоб пересісти далі на метро. Знаю, що тільки ремонт робили в ньому, а без поняття, що. Ну, паркінги, в принципі, потрібні, тому що машин багато, паркуватися негде. Якщо я працював в центрі міста, то звісно, навіщо я буду перегружати? Там, як я можу залишити автомобіль тут і поїхати на метро, і вечором вернутися, сісти і поїхати додому? На зараз це єдиний відкритий перехоплювальний паркінг, розрахований на 193 місця. Поки що тут щодня залишають 120-140 автомобілів. Тестовий режим означає, що паркінг працює абсолютно безкоштовно. Тут поки що перевіряють облаштування, зручність і наповненість. Але в майбутньому планують за паркувальні місця брати гроші. Скільки ж коштуватиме таке задоволення, ми спитали у столичних чиновників. Зараз формується ціна, щоб зменшити навантаження і фінансове, також на автомобілістів. І ціна в центрі міста буде на паркування буде значно вища, ніж на перехоплюючих паркінгах. Наступний паркінг – це одеський напрямок на проспекті Глушкова. Далі – це метро Сирець.
Загалом найближчим часом відкриють ще 5 перехоплювальних паркінгів. Із заходу столиці – це метро Академістечко Святошини Сирець, з півдня – метро Іподром, зі сходу – Червоний Хутір. Загалом передбачається паркування майже 1000 автомобілів. Однак, чи розвантажаться київські дороги? Адже щоденно у місто прибуває майже 30 тисяч автомобілів. Проте у проєкті генерального плану столиці обговорюють загалом облаштування 23 таких майданчиків. Та чи допоможе це зменшити столичні затори? Внести изменения в генеральный план, который готовится, перехватывающих стоянок, чтобы эти земли были зарезервированы. Может быть, эти стоянки должны на перспективу в несколько уровней делаться. Они должны иметь привлекательность какую-то, то есть сохранность, попутный ремонт. Наостанок додам, літній сезон – не показник столичних заторів. Зараз автомобілів на дорогах трохи менше, ніж зазвичай. Що було бачили, що буде – побачимо. Чи виграє війну столична влада з київськими заторами, буде видно восени. Настю? Дякую, Володя. Володимир Михайлов – наш кореспондент про те, як у столиці запрацював перший перехоплювальний паркінг. Чернівецьку область напередодні накрила негода. Буревій позривав дахи з понад 30 будинків. Найбільше постраждало село Старі Бросківці Старожинецького району. Тут поламані, повалені дерева. Пошкоджено покрівлю на приміщеннях школи і сільської ради. Без електропостачання взагалі 9 населених пунктів регіону. Львівські патрульні з автівок пересіли на мотоцикли, поки мотоекіпажів 9. У новий підрозділ брали лише тих правоохоронців, які вже мають досвід їзди на мотоциклі та відповідну категорію. Основна перевага мотопатрулів – це швидкість і мобільність, розповідає Мирослава Прокопюк. Любов до мотоциклів в мене з'явилась доволі давно, думаю, десь з років 15-16, десь так. Воно з'являється в той момент, коли там по вулиці пролітає мотоцикл з таким рьовом. Анастасія – єдина дівчина у львівському мотопатрулі. Сіла за кермобайка ще студенткою, півроку збирала гроші на омріяний двоколісний транспорт. Звичайно, це не такий, в мене набагато простіший. Уже 3 роки дівчина служить у патрульній поліції. Однак, коли розпочався відбір у мотопатруль, без вагань подалась. Так як я люблю мотоцикли, звичайно, це набагато краще, тому що ти виходиш на роботу, це твої хобі, тобі ще робота також приносить задоволення. Мотоцикл «Сузукі Бандіт» всього за 10 секунд здатен розігнатися до 120 км на годину. Тож безнадійного екіпірування тут ніяк. Наколінники, налокітники, захисні жилети, черепахи, рукавиці та аптечка. Також спецобладнання для зв'язку. Тут така кнопочка, покажу. Типу, щоб оперативно там зв'язатися з черговою частиною або з напарником, типу, нажимаємо кнопочку, передаємо інформацію. Тобто це доволі зручно. Типу, ти йдеш на мотоциклі, ти не відволікаєшся у суди, щоб нажати рацію. Усі, хто потрапив до мотопатруля Львова, пройшли спеціальне 2-тижневе навчання та додатковий курс із домедичної допомоги і екстремального водіння. Завдяки маневреності поліцейські на мотоциклах швидше за автопатруль зможуть дістатися до місця події. Якщо це ДТП з потерпілими, то вони найперші можуть надати домедичну допомогу. Мотопатруль має такі ж повноваження, що й інші поліцейські. Основний вектор мотопатруля – це оперативність реагування, оперативність прибуття на будь-який виклик. Львів – друге місто в Україні, де є мотопатруль. Першим був Київ. Наразі мотоекіпажі патрулюватимуть лише обласний центр. У нас всіх тут команда, всіх, можна сказати, об'єднала любов до мотоциклів, тому що кожного, кого не запитати, хто у нас зараз є в мотопатрулі, має якийсь певний досвід, має ту любов до тих мотоциклів. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, «Факти», ICTV. У цьому місці вчителював Сковорода і написав свій заповіт Шевченко. За мить розкриємо вам секрети туристичного Переяслава одразу після огляду вітчизняної преси. Відому українську легкоатлетку, дворазову переможницю європейських ігор 2019 Ольгу Ляхову з Полтавської області пандемія застала в Кенії. На початку березня 28-річна спортсменка полетіла туди для тренувань і застрягла на невизначений час. Але Ольга часу дарма не гає, займається благодійністю. Нещодавно, наприклад, разом з друзями побудувала будинок для бідної вдови з 4 дітьми. Докладніше читайте в газеті «Факти».
Ользі 43 роки, вона мама 13-річної школярки Аліси, постійна учасниця фітнес-конкурсів і тренер в одному із спортклубів столиці. Цьогоріч Ольга вже здобула сертифікат фітнес-дієтолога, а незабаром їй вручать диплом Академії фітнесу та бодібілдингу. Однак має ще одну мрію – власне житло. Тож, аби підзаробити, нещодавно Ольга стала сурогатною матір'ю і виносила дитину для бездітного подружжя з Китаю. Докладніше читайте в газеті «Комсомольська правда в Україні». Катерина Рудешко, «Факти ICTV». Його називають містом музеїв, бо тут їх аж 24. Факти побували в Переяславі на Київщині. Хочемо розкрити вам його секрети і принади. Тут вчителював Григорій Сковорода і написав свій заповіт Тарас Шевченко. Тут знаходиться перший в Україні музей просто неба – 24 гектари справжнього українського села. Відкрили музей кобзарства, де можна пограти на експонатах. Христина Величанська запрошує на вікенд. Це Переяслав. І тут музеїв більше, ніж у деяких мегаполісах, аж 24. Що тільки не експонують. Є музей хліба, рушника, трипільської культури, бджільництва і сухопутнього транспорту. І щоб обійти кожен з них, і декількох днів замало. Та серед найпопулярніших музеї просякнуті історією. У цьому приміщенні у 18 столітті був Переяславський колегіум. А саме так виглядав клас 250 років тому. На дерев'яних партах і досі старовинні церковні книги. А вчителював тут... Григорій Сковорода працював в колегіумі вчителем поетики. Щоправда, читав лекції лише рік. Сковорода творчо викладав, заохочував учнів, а не змушував їх, застосовуючи різки. Та за новаторство і поплатився посадою. У інтер'єрі музею зберегли старовинні меблі, у бібліотеці майже 2000 рідкісних книг. Ось одним із найунікальніших експонатів нашого музею є портрет Григорія Сковороди. Вважається, що це найдавніший портрет Григорія Савича, який є. А в цьому будинку гостював Тарас Шевченко. Це був маєток його друга лікаря Андрія Козачковського. Тут досі зберігають речі, яких торкався Кобзар. А у цій кімнаті Шевченко залишив своє вічне послання. Сталося життєво так, що Тарас Шевченко, приїхавши до Переяслава, захворів. І в ніч на 25 грудня Тарас Шевченко піднявся з ліжка, запалив свічку, взяв олівець, папір і почав мережити рядки. Як умру, то поховайте. Саме у Переяславі можна побувати на місці справжніх археологічних розкопок, аби зберегти фундамент храму, якому 900 років. Над руїнами спеціально звели павільйон. Виявилося, що це храм-усипальня боярської родини рубежу 11-12 століття. Під час розкопок було виявлено цілу групу поховань, які знаходилися у саркофагах. За переказами, цей храм заклав боярин, який був правою рукою Володимира Мономаха. На залишках стін досі фрагменти фресок і написів. Наші предки у давнину вважали, що якщо вони звернуться до Бога в середині церкви, наприклад, на стіні напишуть звернення до Бога, то воно швидше потрапить йому у вуха. А це перший в Україні музей просто неба. 25 гектарів справжнього українського села 19 століття. 20 приватних дворів, млини та незвичайні церкви. Зайшовши в одну з них, потрапляєш у космічний простір. Ідею музейники пояснюють, бодай, не кожному відвідувачеві. Досить значні розміри цих експонатів. От якщо ми дивимося, метеорологічна ракета, двигун космічного корабля, різні місяцехід, ось космічний орбітальний відсік, до речі. От вони в звичайному приміщенні, от якщо ми кажемо про хату селянську, не поміщалися б. І тому вирішено було відчинити саме в цій церкві музей космосу. 450 експонатів потрапили до музею з центру підготовки космонавтів. Коли я сюди зайшла особисто, в мене було таке вау-враження. Для мене вперше побачити тюбики з їжею, про які я тільки чула або бачила десь по телевізору, теж виявилось дуже цікавим. Місцеві жартують, на тисячу населення у Переяславі по одному музею. І це родзинка міста зі славною історією. Щороку тут зустрічають 120 тисяч туристів. Хоча сподіваються, охочих приїхати після карантину ще побільшає. Христина Величанська, Ростислав Чумко, «Факти», ICTV. Напередодні ввечері мусульмани України разом з усім світом почали відзначати Курбан-Байрам. Свято жертвоприношення триватиме до 3 серпня. Володимир Зеленський пропонує надати державний статус низці релігійних свят. Відповідний указ з'явився на сайті президента. Зокрема, державними можуть стати Курбан-Байрам та Ханука, Великдень християн західного обряду та інші. Тож Зеленський доручив уряду розглянути це питання. Така ініціатива має забезпечити конституційні права та свободи громадян. Зокрема, урядовці угодять таку
можливість із священнослужителями, науковцями з Українського інституту національної пам'яті. Після цього відповідний законопроект зможе розглянути Верховна Рада.